перед святом, перед Різдвом. Приходила, то поставила лампадки, була. І туди ходила, до тих трьох, там три хрести ще є в лісі, де то вони викопували ті кості. Сім трун костомах, такі великі труни були. То були сусіди близькі, жили близько. Втікали, ховалися, бо ж вони недалеко жили, хата їхня недалеко була, польська. Чули, що того, що вже палять і втікають з волі, з подволі. І ото десь бігли, може, великий той ліс, дубовий там, де далі дубовий ліс. І тут їх зловили, тут і тих, там. І побили. І тут вони лежали, і тут їх закопали під сосною. Це пов'язано з розвитком воєнних подій. І одна сторона, і друга сторона намагається закріпити за собою права саме на цю територію. Якщо польська сторона стоїть на тому, що польська держава має бути відновлена після війни і в цих межах, в яких вона була в міжвоєнний період, то ясно, що українська сторона цього аж ніяк не приймає. Таке жонглювання цифрами в мене викликає таку реакцію, занепокоєння. Це змагання, кого більш жахлива, більш стражденна історія, я називаю егоїзмом власного болю. Якщо людина відчуває біль, вона досить часто не спроможна зрозуміти, що інша людина, можливо, в цей самий момент не менше страждає. О, і затопав корову тут по тій траві, по дорозі. Я тут лазила з ними. О, і тут видно хрестити їх на сосні. Писав, щоб знали, де могила, де люди закопані. Во хрест і во хрест. Два добре видно, а той вже заріс трохи. Отут то видно, добре вирізав ножиком, глибокий був рів, але ось як зрослося вже. А потім вже узнали де і розкопали, ох, то як ішла по лисички, по гриби, і польські люди саме викопували тих людей. Був один рів глибокий, такий, як улізеш, як вони викопали кості, то по шею. Рів глибокий, три слої людей лежало, довгі такі. Що я там зробила погано, як я поїхала у Варшаву, приїжджаю, вже розломана труба. Нащо тобі ламати, що та баба поїхала? Та баба поїхала, бо вона знає, в тій могилі, бо він батько сказав, і вона показала, добре зробила, щоб забралися до нього місця. Що ти там знала тоді? Ти ще дитина була, ти 46-го року, а ти вже знала ті могили, ти вже знала все. Кажу, бо тато знав, тато мені все розказав.